Доброго вечора, друзі. 19 на годиннику. Новини на п'ятому каналі. Півгодини про найважливіші події і заяви, які сталися на цей момент. Отже, 106 бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби, звітує Генштаб. Окупанти продовжують тиснути на Покровському напрямку. Тут упродовж дня зафіксовано майже 40 ворожих атак. На сіверському відтинку фронту супротивник намагався 17 разів вибити наші підрозділи із займаних рубежів. До 14 зросла кількість атак на турецькому напрямку. Майже десяток штурмів відбили сили оборони на Лиманському відтинку фронту. 5 разів армія РФ атакувала на Курахівському напрямку, але спроби виявилися безуспішними. 4 рази ворог атакував наші позиції на Куп'янському напрямку, стільки ж і на Времівському. На Харківщині ЗСУ відбили 3 ворожих штурми. Спроби окупантів просунутися на Придніпровському напрямку теж успіху не мали. Жорстку відсіч росіяни отримали під час спроб наступати на Оріхівському та Краматорському відтинках фронту. Сили оборони знищили російський Су-34. Наші воїни приземлили ворожий винищувач-бомбардувальник під час виконання бойового завдання в Курській області. Про збитий літак Москви повідомив Генштаб Збройних сил. Найбільшу атаку на військові аеродроми окупантів здійснили СБУ спільно з іншими підрозділами Сил оборони. Про це повідомляють українські ЗМІ з посиланням на джерела у спецслужбі. Уразили 4 російські литовища. Працювали по аеродромах Воронеж, Курськ, Саваслєйка та Борисоглебськ. Джерела підтверджують, що атака була спланована. Місцеві військові скиглять, що вона була результативна, та славнозвісне ППО захистити аеродроми не змогли. А місцеві всіяли мережу відеокадрами пожеж після візитів дронів. Які цілі обрали цього разу? Віталій Залевський розповість. І таких прильотів у Нижньогородській області РФ є. Було щонайменше 10, пишуть місцеві пабліки. Цілу ніч і до самісінького ранку болота атакував рій невідомих безпілотників. Вони пролетіли понад 700 кілометрів. Дісталося військовій авіабазі «Саваслійка». Давайте, ребятки, хоч один збійте. Окупантам довелося перекривати проїзд в одноіменне село та місто Кулебаки, біля яких розташований стратегічний об'єкт. Саваслійка – аеродром, добре відомий українцям. Саме звідти злітають російські МіГ-31К, носії аеробалістичних ракет «Кинжал», якими РФІЯ тероризує Україну. Тепер вильоти з бази будуть ускладнені. Носії «Кинжалів» стояли просто неба, а протиповітряна оборона виявилася слабкою, пише Defense Express. На супутникових знімках видно потужну пожежу у місці розвантаження та зберігання паливно-мастильних матеріалів для літаків. А такі вибухи чули вже у Воронезькій області. Там було видно одразу кілька пожеж. Гучно було поблизу аеродромів Борисоглебськ та Балтімор. З останнього злітають літаки, які скидають на наші території керовані авіабомби. Тепер їх може бути значно менше. Після останніх подій на болотах зустрічають дрони під звуки пісні української виконавиці. Вже за традицією влада країни-агресорки заявила про нібито успішно відбиту атаку. Однак звуки вибухів зовсім не схожі на роботу ППО. Війна в анахіну, вже стріляють в рот. Це наймасованіший наліт БПЛА на Воронезьку область, скиглять російські пропагандисти. У Міноборони Росії звітують, мовляв, вночі збили 117 дронів, а ще нібито ліквідували 4 ракети. Гучно було й в інших областях РФІ – у Курській, Орловській, Ростовській і Білгородській. У росіян все йде не за планом. Через паніку на Білгородщині вже оголосили надзвичайний стан. Його можуть оголосити по всій країні. Адже невідомих безпілотників стає дедалі більше. Віталій Залевський, П'ятий канал. 4 вогнеборців поранені в Станіславі, що на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пожежники саме працювали на місці російського обстрілу, коли окупанти вдарили вдруге. Вибухівку з дрона скинули на автомобілі рятувальників. Самі ж працівники зазнали контузій та вибухових травм.
Росіяни атакували впіві дронами автомобіль медичного батальйону «Госпітальєри». Є загиблі, повідомив начальник слідчого управління поліції на Харківщині Сергій Болвінов. Внаслідок атаки загинули двоє медиків-волонтерів – чоловік і жінка. Окупанти одним ударом зачепили ще автівку цивільних. Там було троє людей, всі вони поранені. Бійці 14-ї бригади Нацгвардії «Червона Калина» готуються до боїв. На полігоні вони відпрацьовують штурм окопів супротивника, знищення ворожої техніки та протидію російським дронам. Як навчаються нацгвардійці, дивимося далі в матеріалі військового телебачення. Загалом ця смуга перешкод, вона налаштована на те, щоб приблизити максимально умови до бойових. Ви ж розумієте, що в зоні бойових дій там постійно є прильоти, все завалюється. Там була імітація заваленої траншеї, тобто там дуже темно, взагалі нічого не видно. Йшли, промацували прохід, щоб розуміти, куди йти. Під час заміни магазина ви кричите слово «проблема». Воно може бути, коли заклинила зброя чи при любих інших там проблемах. Коли я чую «проблема», я зразу розумію, що йому потрібен певний час, щоб усунути цю проблему, щоб підготуватись до ведення бою. І я розумію, що мені потрібно за той час, поки він її усуває, поки він не скаже, що він готовий, подавляти вогнем противника, слідкувати за обстановкою на полі бою. Тут ми побачили бойову машину піхоти з сучасним модулем, який має автоматичну гармату, протитанковий комплекс і автоматичний гранатомет. Ви перекладували під час стрільби зброю з одного плеча на інше. Для чого це робиться? Ну, зараз, поки ми на навчаннях, я постійно стараюсь працювати з однієї прикладки, з іншої, тому що дійсно в бойових умовах не буде такого, що ти будеш постійно працювати з однієї прикладки. Ти будеш зачищати окопи, це зліва, справа, це може бути за кута будівлі, з лівого, з правого боку, постійно потрібно міняти прикладки, і на навчаннях це якраз чудова нагода, щоб в цьому потренуватися. КТ-1 закріпилась. Як прийняв прийом? Служба зовнішньої розвідки України закликала співгромадян утримуватися від поїздок до Білорусі. Там нагадали, українці можуть заїхати туди через інші країни, які межують з республікою, окрім України. Пособниця країни-терористки може здійснювати фільтраційні заходи щодо українців, цікавитися метою приїзду, запитувати про політичні погляди та вилучати телефони. Тим часом під погрози чільника Білорусі перекинути військову техніку до кордонів з Україною минає четверта річниця від буремних подій в країні поплічниці Путіна. 14 серпня 2020 року Центр виборчком Білорусі намалював багаторічному чільнику країни підсумки виборів в Олександра Лукашенка. Буцімто було 80% голосів, а у Світлани Тихановської – 10%. Чому тоді білорусам не вдалася революція і чи є надія скинути диктатора? У матеріалі Ганна Рибалки. Революція, яку вони не хотіли називати Майданом. 4 роки тому Білорусь сколихнули масові протести. Вони розпочалися одразу після виборів президента 9 серпня 2020-го. Тільки літ знаходиться у власті, це невиносимо. Так не можна. Чоловік має сам розуміти, що може просто вийти. Ребята їх збивають, їх забивають там насмерть.
Сутички, насильство з боку ОМОНу, блокування інтернету, нелюдські знущання над затриманими в катівнях. Опозиційна кандидатка Світлана Тихановська виїздить до Литви. Каже, через тиск і погрози. Центр виборчком Білорусі малює Олександрові Лукашенку 80% голосів виборців. Тихановський – 10%. І хоч перемогу самопроголошеного батька не визнає цивілізований світ, він цементує свою владу на крові. Дзвонку може подаватися, що Лукашенко стабілізувався. Ну так, його значно міру сприймають як найменше зло під час війни навколо, але це не є підтримкою постійно. І передумови політичної кризи, вони нікуди не зникли. Під час повномасштабної війни самопроголошений лідер Білорусі надав Росії свою країну як полігон для дислокації російських військових та ракет. Лукашенко підігрує кремлівській пропаганді. Аж так затято, що його вирази перетворюються на меми. А я зараз вам покажу. Я вам зараз покажу, звідкіля напад готувався. І якщо би за 6 годин до операції не був нанесений превентивний удар. Превентивний удар? За нашими даними, я записав, понад 15 леопардів знищено. Лукашенко затято підтримує країну-агресорку у геноцидній війні проти України. Однак втягувати Білорусь в бойові дії не хоче. Чи має білоруська армія вступити в війну проти України? Біля 80% категорично ні. Ще раз, це точка національного консенсусу. Це означає, що такі думки і у тих, хто підтримував Лукашенко, і тих, хто не підтримував Лукашенко. Ну, плюс-мінус 5%. Якщо тебе 80% проти війни і вважає, що Білорусь не має воювати проти України, ну треба бути самовбивцем, якимось суцідальним, якісь нахили мати, щоб віддавати такий наказ. Днями білоруське міністерство оборони оприлюднило відео пересування своїх танків. Техніка нібито рухалася у бік українського кордону. Цьому передував наказ Лукашенка посилитися на Гомельському та Мозирському напрямках. Формальний привід білоруська ППО нібито збила дрони, які залетіли з території України. Мовляв, через це і доручив своїм військовим вжити заходів. Сили ППО Збройних сил Білорусі були приведені в підвищену бойову готовність. Номер один. Наші прикордонники запевнили, мовляв, заява самопроголошеного диктатора пил в очі. А ніякого переміщення техніки на українсько-білоруському кордоні поки що не бачили. Фантазії, особливо Лукашенко, щодо дронів, що вони там без перешкод літають. Насправді там не здійснювалися ніякі навіть дії їх повітряних сил, щодо до перехоплення повітряних об'єктів. Тобто виключно фантазії. Вони навіть не імітували ось перехоплення. Військово-політичний оглядач вважає, після спонтанної і вдалої операції української армії в Курській області Росії, чільник Білорусі наполохався, щоб аналогічний сценарій не став реальністю і на його території. Дійсно, він дивиться на Курську область і розуміє, що тут 40 кілометрів в глибину, а що у нього? Знову ж таки, армія Білорусі, вона за своїм складом ідентична. Кількісно, навіть просто кількісно ідентична група військ Курська. Тобто, от єдине, що різниця, штатна комплектація технікою краще. Краще штатна комплектація технікою. Але при цьому такі ж самі проблеми з прикриттям кордону. Тобто, прорив досить легко може відбутися. Однак цей сценарій, вважає експерт, для багаторічного диктатора означає подвійні ризики. На відміну від мешканців Курщини, які поспішно зібрали речі і забралися геть, білоруси, відчувши нове вікно можливостей, можуть знову вийти на мітинги з єдиною метою – нарешті розвалити лукашенківський режим. Ганна Рибалка, «П'ятий канал». Збагатився на понад 56 мільйонів гривень. Керівника державного органу зі спеціальним статусом підозрюють у незаконному збагаченні та декларуванні недостовірної інформації. Про це повідомили антикорупційні органи НАБУ та САП. Ім'я підозрюваного не називають, проте, судячи з опису, йдеться про очільника антимонопольного комітету Павла Кириленка. У період з 2020 до 2023 року Павло Кириленко обіймав посаду керівника Донецької обласної державної адміністрації. Тоді ж, як встановили журналісти, схем придбав з 20 об'єктів нерухомості та люксовий автомобіль. Це квартири в Києві та Ужгороді, заміський будинок, гаражні бокси, паркомістя та авто BMW X3. Майже все майно посадовець задекларував на родичів дружини та не зазначав його у деклараціях. Нагадаю, що у березні журналісти Радіо Свобода оприлюднили розслідування про незаконне збагачення посадовця, після чого спеціалісти
спеціалізована антикорупційна прокуратура спільно з НАБУ розпочали власне розслідування. Відчувати свій вклад для перемоги. В Одесі команда волонтерів складає FPV-дрони для фронту. За рік роботи вже відправили українським військовим понад 150 ударних безпілотників. Проект називається «Дрони вихідного дня». Також волонтери влаштували курси пілотування залізними пташками. На виробництві була і наша Аліна Оганезова. Ілля вправно пілотує безпілотники, але й не менш майстерно їх складає. Чоловік керує командою волонтерів. Разом зробили і відправили на фронт понад півсотні FPV-дронів. Ілля розповідає, ідея допомагати військовим виникла давно. І з задумом звернувся до спільноти кримських татар в Одесі. Я поділився своїм досвідом і сказав, що було прикольно, якби ми могли це масштабувати якось і разом виробляти більше дронів і більше допомагати. І так з часом це з'явилися ще волонтери, які також хотіли долучатись, збирати також дрони, навчатись цьому. Майже всі деталі можна купити в Україні, кажуть волонтери, а деякі запчастини команда навчилась друкувати на 3D-принтері. Виробництво бойових пташок в Україні значно збільшилось з початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, якщо порівнювати з 2022-м, то обсяг виготовлення збільшився у 100 разів. Такі дані оприлюднило Мінцифри. Навчити складати FPV-дрони можна практично кожного, переконує Ілля. Головне – мати бажання та час. Базова мінімальна перевірка людини проходить, але в цілому ми відкриті до всіх бажаючих і намагаємось всіх навчати. Тобто на початку, може, не до всіх процесів, до якихось простих, але з часом у нас є люди, які прийшли, нічого взагалі не мали там ніколи не тримали паяльника, але навчились і можуть повністю самі зібрати дрон. Якщо це вже досвідчена людина, то в цілому одна людина може точно зібрати за день 3 штуки FPV-дрони. А якщо це перший раз, то, мабуть, це може і весь день зайняти, бо потрібно всьому розібратись, не поспішаючи, тобто за день можна штучку зробити. Ви бачите тут камеру, це політний стек. Передавач, він передає картинку за допомогою антени на окуляри, і є приймач, тут маленька плата і антенка. Приєдналась до команди волонтерів і Анна. Дівчина працювала електромонтажем. Каже, ще з початку повномасштабної війни хотіла навчитись складати безпілотники. Анна додає, головна мотивація – перемога України. До того, як сюди потрапила, я хотіла з подругою зібрати самим вдома дрон, але був дефіцит на комплектуючі. Це круто в цей час долучитися до такої роботи, хоча б трішечки наближати перемогу нашу і мати до цього причетність. Після складання дрон перевіряють на справність. Пілот-тестувальник Андрій розповідає про цей процес. Каже, головне – бути уважним. Тут стоїть в нас польотний стек, це верхня плата. Вона відповідає за просто всі вузли дрону. Тобто тут на екрану можна в реальному часі подивитися, як він орієнтований в просторі. Потім ми підключаємо батарею. Перевіряємо мотори, що вони також всі справні. Перевіряємо правильність їх обердання. Останнє перевіряємо справність також плати, з якою зв'язується дрон. Тобто я беру пульт і перевіряю, як буде дрон реагувати в реальному часі. FPV-дрони створені насамперед для нищення ворогів. Вони несуть бойову частину і запрограмовані на ураження ворожих цілей. Тож найкращим підтвердженням важливості своєї справи команда називає відгуки військових. Бажаю здоров'я. Ми, команда «Вяли», хочемо подякувати кримським татарам Одещини та волонтерам дрона вихідного дня за забезпечення цими товстими дронами. Дякуємо вам, дякуємо небайдужим людям, разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Волонтери разом з військовими власними зусиллями збирають кошти на деталі до бойових пташок. Команда хоче розширити виробництво, але це залежить саме від того, чи вдасться закупити більше запчастин. Організували збір і закликають долучитися до нього всіх, хто прагне перемоги України. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
У Дніпрі рятують пораненого цивільного з Костянтинівки. Чоловік постраждав від обстрілу 9 серпня. Під час вибуху його затисло між під металевими конструкціями супермаркету, що палав. Пораненому вдалося вибратися самотужки, але один з уламків тяжко поранив його голову. Дніпровські медики збирали консиліум та вирішували, як діяти далі. Розповідь Наталі Москаленко. У нас девіз. Усе буде добре. Живемо і щодня говоримо, все буде добре. Пані Віра не відходить від ліжка свого чоловіка. Ще тиждень тому вони жили звичайним життям, а тепер доводиться боротися за нього. 63-річний Євген потрапив під ворожий обстріл у Костянтинівці. Того дня чоловік зайшов до супермаркету, щоб зняти гроші в банкоматі. Хотів купити приманку для риболовлі. Саме тоді і пролунав потужний вибух. Воно запечатлілося. Це закарбувалося у пам'ять. Я не передам, але якось вогняне, колюче все і секундне все. І я опинився під уламками. Зібрав усі сили і виповз на вулицю. А навколо лежали люди, всі в крові. Діти, дорослі, жінки кричали. Словом, було страшно. Дружині відразу повідомили, що її чоловік опинився в епіцентрі російського удару. Пані Віра відразу примчала на місце атаки. У Костянтинівці йому надали першу допомогу. Далі повезли до Дніпра. Все тіло побите. Є струс головного мозку. Черепно-мозкова травма, дуже пошкоджене ліве око. А ще уламок залетів у голову, глибоко в мозок. Уламок залетів, ви бачите, майже до центральної лінії мозку. Ось тут добре його видно. Він доволі значних розмірів, і з усіх сторін він прикритий мозком. Лікарі ухвалили рішення робити операцію, адже жити з уламком чоловік не зможе. Лікарі дістали уламок розміром 2 сантиметри. Під час операції були проблеми. Медики очікували, що уламок із пластмаси. Але виявився, що це шматок вітринного скла з гострими кінцями. А це значно небезпечніше. Складність же самого втручання полягає в тому, що нам потрібно видалити так, не пошкодивши мозок, який з усіх сторін його накриває. Тому що, як сказав Сергій Анатолійович, ми розбирали на консиліумі ліва лобна частка, там розташовані центри, які відповідають за мову. Перш за все, для того, щоб людина могла говорити, мова. Друге – це психіка, емоції пацієнта. Загрози життю пана Євгена вже немає. Він мріє сходити з онуками на риболовлю і ще оговтується від російської атаки на Костянтинівку. 9 серпня окупанти завдали авіаудару по місту ракетою Х-38. Поцілили у супермаркет. Того дня загинули 14 людей, серед них троє дітей. Поранені були ще 44 людини. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Курська область, військові комендатури в процесі, а українські журналісти вже на місці. Росія брехливо намагається переконати власне населення, що тримає ситуацію під контролем, але відео від Збройних сил укотре говорять протилежне. Про ситуацію на Курщині і про найбільший масований удар одразу по 4 військових литовищах ворога. Більше в огляді 903-го дня Великої війни. Матеріал Олексія Пасака. Наводимо лад на Росії. За потреби Україна створить у Курській області свої військові комендатури. Про це президент Володимир Зеленський заявив за підсумками наради на Банковій. Зауважив, що ЗСУ дотримуються вимог усіх міжнародних конвенцій. Віце-прем'єрка Ірина Верещук деталізує. Сили оборони України створюють зону безпеки на російській території. Тож, надалі ЗСУ планують відкрити гуманітарні коридори для цивільних росіян. Евакуація буде передбачена як у бік Росії, так і у бік України. Курська операція триває. Просування ЗСУ, повідомляє головком. Угруповання сил оборони продовжують ведення наступальної операції на території Курської області. Спочатку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника. І поки ахматівські командири вкотре брешуть про відсутність контролю ЗСУ у Суджі, саме звідти без перешкод вмикаються в телевізійний марафон українські журналісти.
І наостанок знову Наталю Нагорну, кореспондентку ТСН, долучаємо до ефіру. Її знімальній групі сьогодні вдалося потрапити на Курщину. Місто Суджа, в яке ми сьогодні потрапили, воно майже не розбите, якщо розбите російськими авіабомбами. Але давайте почнемо з мого улюбленого відео, під час якого в мене сьогодні завмирало серце. Це коли українські військові з гаслами спустили на землю російський триколор. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли... Слава Україні! Героям слава! Коли російський триколор падає на землю. Визволяємо Курську область, щоб захистити Сумську. Міністр внутрішніх справ повідомляє про необхідність евакуювати 183 населених пункти у 15 територіальних громадах Сумщини. Цих мешканців може захистити буферна зона на Росії. І до цієї зони додаються нові позначки на карті. Українські військові прямують вулицями Плєхово. Вулиця План. Слава Україні, кричать. Слава Україні, кричать. Прикинь? От і перший місцевий. Ось і перший місцевий житель, набуханий у торбу. У своєму репертуарі ракка, знову в торбулях. Трошка. Опять в торбулях. Росіяни гасять алкоголем фантомні імперські болі. Українські дрони тим часом знову гасять російські військові литовища. Джерела Радіо Свобода повідомляють про найбільш масований удар по ворожих аеродромах. Під ударом литовища Халіно біля Курська, Саваслейка, що неподалік Нижнього Новгорода, та Балтімори Борисоглєбську Воронезькій області. З останнього аеродрому вже з'явилися і супутникові світлини. Зафіксоване знищення ангарів. У Саваслейці, зазначають усі спільноти, в момент вибуху на відео можна побачити образи носія кинджалів «Міг-31К». Військові фахівці з видання Defense Express повідомляють, що згідно з сервісом НАСА щодо космічного моніторингу пожеж на Саваслейці сталося чимале займання. Згідно з іншими супутниковими світлинами, Міг-31К на аеродромі зберігали просто неба. З укриття хіба що автомобільні шини. Ніхуя вообще. Давайте, ребятки, хоч один збейте. Литовища ворога палають. Збройні сили пишуть нові відео із Росії. Наприклад, зі штабу 28-го зведеного стрілецького батальйону угруповання Курськ. Бистро. Так, танки сюди. 22-й координати. Є. Артилерія туди в'їде. Ми просили два танка! Це два танка бросять! Бросять два танка! Все, ручка не пишу! А, уже записано, що є, хто, Герасимов, де ти, мать вас, Де ти антенну? Шойгу, Герасимов, де боєприпаси? А в іншому місті на Курщині спілкуються з місцевим населенням. Як і з 95-річною Лідією, вона народилася в Україні, але прожила все життя в російському прикордонні. Що думає про Путіна та війну? Відповідь зовсім незабутою українською. В кінці, дітка. Хто? Путін? Кінсин, що він наробив, дітка? Ну нічого, все буде добре. Що ти на дітка? Все буде добре. Вам ще жити і жити. Голова села теж втік? А потікали всі. А бросили мене як нестужно. Ну син пенсію мою забирав, їсти мені возив сюди. А зараз що ви їсте? Хватає? Надавали хлопці ваші. Да? Ой, які ви гарні хлопці. Любові. Він до неї промовляв год. Висуко сеню, я тобі на тримиті. Олексій Пасак, П'ятий канал. Яскраво завершуємо цей випуск новин. Друзі, звісно, не прощаємося. 4 хвилини. Я буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Будьте неодмінно з п'ятим. Ми
ми з вами однієї крові. Майже 3 мільйони підписників нашого Ютубу і в сотні разів більше глядачів. Срібна і золота кнопки – це ваша довіра. Підписуйтеся на Ютуб-канал П'ятого. У нас з вами єдина реальність, одна земля і спільне бажання на всіх – перемогти ворога.